мої батьки тут, батько і мама, вчилися тут в Кременецькому учительському інституті. І тут познайомилися. І тепер я тут працюю. Десь так, видно, доля керує, що саме в Кременець. Бо також не раз задумалась, чому, ну, що в Кременці все-таки маленьке містечко, можливо, якісь менші можливості. Але тепер я переконую, що немає значення, в якому місці людина, що, якщо вона має якісь задатки свої, що реалізує свої плани. Навіть, можливо, тут у нас і простіше, бо в великому місті багато там художників, десь там загубишся. Ну, бути художником приємно, можна сказати. Це якийсь такий свій світ, якийсь казковий, якийсь внутрішній світ, якось, навіть якісь дійсно сни казкові бувають, часом сниться щось таке казкове. І так хочеться дійсно те намалювати. І мені здається, що без художників було б якось скучно на світі. Не було б якось такої радості, там, тих барв. Мої картини дійсно як мої діти, бо як дитина робиться зародок, так от в картині задум, як зародок дитини, тоді якийсь творчий процес над тою картиною, це як виношування дитини, і результат – це як вже дитина готова, прийшла на той світ, так і картина приходить в цей світ з внутрішнього мого світобачення, моєї уяви. Зараз я працюю над серією робіт пори року, але ті пори року відображаю у таких образах ляльок-мотанок. Чому ляльки-мотанки? Що беру якісь мотиви народного мистецтва і такі створюю серії. То по кераміці, то по розпису, то по вишивці. Ну, якісь елементи із них створюю по писанках. А зараз прийшла така ідея зробити серію робіт, відобразити пору року. В даному випадку я працюю над роботою, яка відображає літо. Завжди є якісь символи, які відображають там, чи пору року, чи якісь мотиви. Отут в мене метелики на інших композиціях, на зимові там ангели, і на весняні пташечки. Я почала займатися народним мистецтвом, може, і випадково. Навіть просто по рекомендації Євгена Удіна. Він у нас працював тут також. Він каже, в тебе є такі, що більш таке декоративне, що давай більш таке народне працює. І ото він запропонував мені вступити в ту спілку. І так я почала малювати такі роботи на основі народного мистецтва. Ну і сподобалось мені. Що так, що дійсно, що я не думала, що можливо таким буду займатися. Одного разу мені прийшла ідея, чому б мої роботи десь не використати в якихось матеріальних речах. І я спробувала свої малюнки надрукувати на тканині, а потім з них пошити сукні. От вийшли такі ексклюзивні, цікаві сукні з авторськими принтами. Ще є принти на хустинах і такі наволочки для подушок декоративні, такі декоративні композиції в квадратах. І цікаво, дійсно, виріб такий ексклюзивний, ні в кого такого нема, і воно цікаво. Ну, хоча при бажанні можна і серійне виробництво зробити, хто би тим зацікавився. Бувають складнощі в любій якій професії, і в мистецтві, в любі періоди. От часом також навіть якась ідея прийде, хочеться і малювати, тут нема часу, тут щось то на роботі, то вдома треба зробити, таке складнощі. Або часом вже щось намалюєш і думаєш, до чого його прив'язати, назву якусь придумати. Ну, але таке, ну, все своєчасно. Часом відкладеш роботу, через тиждень до неї вернешся і вже подивишся на неї новими очима. Учням даю такі різні теми.
по народному мистецтву, вони по-своєму відображають. Все-таки стараюся залучати і популяризувати наше українське мистецтво. Бо часом достаєш завдання навіть і студентам, і учням. Починають шукати в тому інтернеті, нашукають якісь китайських якісь драконів, якісь, я вже сварюся з ними, кажу, ви маєте наше розвивати і свою фантазію передавати. Мені подобається діти тим, що вони дійсно такі ще щирі, не обманливі, як дорослі, і такі креативні. Часом такі, я вчу дітей і в них вчуся. Часом навіть на їхніх ідеях і мені якісь виникають ідеї для творчих робіт. Бо вони настільки безпосередньо в них таке мислення і фантазія, що часом таке створять, що дорослі не додумаються до такого. Давно планувала студію зробити, щоб з дітками займатися, щоб трошки відволікатися від такої основної роботи. І минулого року така, це приміщення зробили ремонт, і вже з жовтня місяця ми тут займаємося вже майже рік. А зараз ми знаходимося в такій художній студії «Дивосвіт», де я займаюся з дітками по неділях, вчу їх малювати, займатися різною художньою творчістю. Чому «Дивосвіт»? Я довго думала, як назвати студію. Щось мені така прийшла назва, що кожна дитина має свою фантазію таку дитячу і вірить в дива, казки. І тому такий «Дивосвіт» своєї уяви відображає в малюнках. Кременець з його історичним минулим, його краса природи надихають художників, поетів, фотографів. Тут багато є такі багаті традиції культурно-мистецькі. Колись в 20-30-ті роки минулого століття сюди приїжджали із Польщі, із України багато художників, і такі проводилися кременецькі пленери. І художників, і фотохудожників. Часто запитують і мене, і моїх колег, за що ви любите Кременець? Ну, це таке невеличке містечко, але воно дуже красиве. І дійсно, його природа, його оточення, архітектурні пам'ятки, от гора Бона, надихають людей мистецтва. Мене, зокрема, ми тут із студентами в ботанічному саду робимо замальовки на пленерній практиці. І так, як пленери проводяться, самі організовуємося на пленери. Ну, дійсно, тут цікаво. На мою думку, хто хоче також дійсно відпочити душею і потворити, помалювати природу, то, будь ласка, приїжджайте в Кременець, надихайтеся, творіть свої шедеври мистецькі. Ну, всі процеси, мені здається, цікаві від якоїсь задуму, і творчий процес над тим задумом, і вже кінцевий результат. І все-таки більше, хоча я малюю також натури на таких пленерах різних, збираємося з колегами, але все-таки більше тяжію до такого декоративного. Не знаю, звідки воно пішло. Це в мене тяжіння іменно до декоративного, що іменно щось таке своє створити, сфантазувати, щоб не скопіювати там з когось. Можна сказати, якась можна любими матеріалами, якщо хочеш. Часом навіть ідея якась прийшла, нема щось таке під рукою, чим хочеш. Але я недавно одну роботу малювала прямо на роботі там орхідеї, що звичайними такими дитячими фарбами акварельними. Але я так крапочками, в мене є такі деякі роботи роблю. Така цікава робота вийшла, що і не скажеш, що там непрофесійними фарбами я робила. Напевно, неможливо без мистецтва. Вже якось це моє життя, якось вже в крові.
і в діяльності дійсно. Колись якась не було таких фахових предметів, як зараз вивчають студенти, рисунок, живопис, композиція. Колись люди самі на своє відчуття якось спостерігали за природою, за тваринами, і так оформляли свій одяг, своє житло, так, як вони відчували. Народ не відрізняється від станкового, від абстрактного мистецтва, що іменно такими мотивами стилізованими природи, рослин, тварин і барвистими кольорами. От спостерігали за природою, сонце, кольори веселки після дощу. І це все переносили і на папір, і на вишивку, і на писанки, і на розписи декоративні. Все це. Кожна людина має своє призначення в житті. Моє призначення – якось віддавати себе іншим людям. Я по натурі не егоїст, а альтруїст. Якщо я маю якісь знання, якісь вміння, я не шкодую поділитися з ними, з своїми учнями, студентами, з іншими людьми, колегами. Наше місто Кременець, наша Україна – це чудова країна і чудова природа навкруги. І це все надихає для творчості художників, музикантів, поетів. Як можна не творити, споглядаючи на таку красу? От, зокрема, зараз ми знаходимося на горі Боні. В Кременці така візитка Кременця, гора Бона, і вид з якої все місто як на долоні. І тут я також буваю часто для черпання натхнення. Я можу просто поспостерігати з гори Бонни якісь краєвиди, а потім створити свою роботу вже з своєї уяви. І в даному випадку мене надихнуло такі краєвиди на таку декоративну роботу «Кременецька весна». Так що життя прекрасне, і треба насолоджуватись кожним днем, кожною миттєвістю ловити ті моменти якоїсь краси, природи, відносин з людьми. Те все цінувати кожен день, кожну мить. Бо життя швидкоплинне, і треба його прожити, як кажуть, достойно, щоб залишити слід після себе. Не просто прожити, проіснувати, а прожити з якоюсь користю для себе, для нащадків. Можливо, війти в історію. Кожна людина має своє призначення.